Вінницькі окружкоми, а їх у місті два, протоколи дільничних комісій приймали сьогодні без перерв. В порівнянні з дещо проблемним 12-тим, сусідній 11-й спрацював практично на відмінно. Без черг та затримок. Єдине, без чого, звичайно, не обійшлося, це втома і недосипання працівників. За підрахунками голосів спостерігала Ірина Дідух. Доба без сну та втома – це чи не єдині складнощі, з якими зіткнулись члени виборчих дільниць під час цьогорічних виборів президента України. Представники ДВК з досвідом переконують, для нашого регіону вони пройшли як ніколи спокійно та без провокацій. Порахували, то ми практично написали десь пів першого, ми вже всі протоколи були. Але от до цього часу ми чекали, не було, нам не викликали, там були проблеми, казали, що сервером, потім взагалі не могли дотелефонувати. В цьому, звичайно, важко, тому що ми просиділи практично всю ніч. Не спали, бо о другій ночі лише почали збирати протоколи зі 112 виборчих дільниць. В роботі останніх серйозних порушень не зафіксовано. Чого не скажеш про роботу електронної системи вибори. Та почала працювати лише під ранок. В Києві пояснили це технічним збоєм. Та в інтернеті промайнула інформація про атаки хакерів. Так, обережно на стік, протоколи, будь ласка. Кількість бюлетенів отриманих комісій – 2316. Кількість виборців внесених на момент закінчення голосування – 2297. Кількість виборців внесених по виборчій дільниці до витягу із списку виборців – 13. Кількість невикористаних бюлетенів – 570. Протягом понеділка робота в окружкомі не вщухала, але традиційних черг не було, бо голів ДВК викликали суворо по графіку. Ми зробили спеціальний графік, ми обзвонили всі дільниці, вони нам повідомляли, коли вони вже все порахували, спакували протоколи, ми вистали за ним машину, щоб вони всі тут не томились. Якби ми трошки не коригували цю чергу, то заді мною було б не 5 людей, а буквально сотні. Тобто, і вони приїжджають по мірі оброблення нами протоколів. Нам все повідомили, нас попередили, попросили вибачення, все було по-демократичному, тобто все було добре, нарікань ніяких немає. Засідання двох окружкомів міста проходить без перерви, тож опрацювати всі протоколи планують до кінця дня. В 11-му та 12-му округах з великим відривом лідирує Петро Порошенко. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».